Они воювали? В 43-му році. Ну, ну под Бродами були? А росіяни не воювали з німцями разом? Власовська дивізія не воювала. А що, 2 мільйони росіян воювали. А тих наших нещасних було 20 тисяч. Дивіться Галичина. Це історія, ребята. Ми не будемо об цьому зараз говорити. Не просто позитивно. Ми каже, я останемся при своєму. Ні, так я от якраз хочу почути вашу думку на рахунок української повстанської армії. Що Львів хай святкує повстанську армію. Ви що тут Харків, Москва, Київ, які відносини? Дайте квіти покласти. Вон, бачите, лежить. Хто його вбив? Герої України. А чекайте, а кого він розстріляв? А після того в Рівно то вбило 700 людей. Ну що ви? А ви, напевно, його сподвижник, правильно? Минуточку. Всю Європу освободила Красна армія. Та ви що, серйозно? Американці нічого не робили. Американці до Ельби дошли. Вони при кінці підійшли. Віталій, хто ви? Американці, коли висадилися, позвонили Сталіну, щоб він форсував Західний фронт, тому що німці їх там ще розбивали. Перепрошую, можна ще запитати, а висадку в Нормандії хто проводить? А хто проводить висадку в Нормандії? Ну, хто? Америка і Англія. Але ж Нормандія – це Європа? Та, звичайно, що ти? Що ти? Це провокатори стоять. Та ви що? А ви де? Ти його в НКВД чи де служив? Ні, в СБУ. Ну, та я бачу, що так. Та ті молоді всі гарно виглядають, що ви в НКВД. Та що, не правда? Як можна це так зберегти, капітане, як вони це зберегли? Ти все 100% точно. Ну, той старий дійсно.